притягнуть. Дмитро обережно намагається зігнути ногу. Два тижні тому йому зробили операцію після поранення. Чоловік служить кулеметником на східному напрямку. На запитання про те, як дістав поранення, віджартовується. Шов, поскользнувся, упав, очнувся, закритий перелом. Очнувся гіпс. Все. Ну, зараз після операції я от ногу не можу так підняти взагалі. Ну, не працює. Ну, потихонечку починає вже получатися. Поряд військова Анастасія. Їй роблять біостимуляцію м'язів ноги. Після повномасштабного вторгнення жінка добровільно пішла на службу. У її сім'ї воює і тато, і брат. У мене стара травма. От тільки це все усугубило, тому що тут більше стали нагрузки, полігони, ну, учить хлопців, я і сам інструктор. От, тобто мені прийшлось їх тягати, носити, і тоді розірвалася медіальна зв'язка, і я потрапила сюди. Про відкриття реабілітаційного центру у травматологічному відділенні задумалися ще до 24 лютого, бо ж реабілітація сприяє швидшому одужанню. Нині ж вивчають передовий досвід і розробляють індивідуальні програми для відновлення військових. Нові програми реабілітації підбираються, нові вправи. Не можна зробити реабілітацію військовим, так як цивільним, але військові – це більш складні випадки, контрактури, атрофії, глибокі рани, які треба заживити, відновити, зробити заміну методу, там, металоконструкції, і потім ми починаємо реабілітацію. Пацієнти тут мають можливість виконувати силові вправи, відвідувати фізіотерапію, масажі, робити все, щоб вільно рухатися. Мінімальний набір для центру назбирали лише завдяки підтримці небайдужих. Тренажери віддавали і звичайні люди, і приватні клініки. Відкликнулись дуже активно. Ми потрібну суму майже чим за півроку вже зібрали. І будівельники, і всі постачальники, всі тільки узнавали, для чого це. У нас з'явилася зовсім друга кошторис. І ми зробили швидко і дуже якісно. Ми дуже задоволені цим і задоволені наші пацієнти. Реабілітація одного військового може тривати від 3 до 6 місяців. І що раніше після операції пацієнт почне програму відновлення, то краще. Згодом у відділенні планують закупити додаткове обладнання, щоб мати змогу допомогти сотням наших захисників. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».